Ну що ж, від мультиплікації переходимо до кіно-кіно-кіно і до кіно-документального, до хорошого кіно, яке зараз презентується, до речі, по всій Україні, перед тим було презентовано на фестивалях. Більше того, вже навіть має перемогу на одному з фестивалів міжнародних, про що зараз дізнаємося. В'ячеслав Бігун у нас у студії, кінематографіст, режисер фільму «Серце мами Гонгадзе». Доброго ранку вам. Доброго ранку. Ну, ми ж так з вами говорили перед ефіром, що у фільмі дуже мало політики, та? Тобто, власне, на особистість більше ударити. Абсолютно, так. Да. Це фільм аполітичний, це фільм сенсація в розумінні емоційної складової, тому що завжди було відчуття таке, що ми знаємо цю жінку, ми її бачимо, але чи дійсно ми знаємо, що творилося, що вона відчувала в її серці, в душі, ну, от це було таке відчуття, тому цей фільм ми з такою, можна сказати, претензією називаємо таку кіносповіддю. І ви ж за життя пані Лесі почали знімати його, так? Так. Ну, звідки взагалі така ідея? От чому ви вирішили присвятити такий великий клаптик свого часу на цій землі іншій людині? Це не інша людина, це людина з великої букви, такий буває раз в житті, і той з неба, як у пісні нашого «З вами земляка». Оця пісня, власне, і звучить у фільмі Святослава Карчука, ми попросили її для фільму, він її надав. І будь-хто, хто зустрічався з пані Лесою, я думаю, мав таке відчуття, що варто більше дати їй слово. От, і, звісно, я теж був працював журналістом, юридичним, висвітлював там справу Гонгадзе, і мав відчуття, що вона не почута була. Ви мали нагоду більше просто з нею спілкуватися, так, і знати її особисто. Так, ми подружилися з нею, була взаємна симпатія глибока, і звідти і родився фільм, а рушієм, якщо так можна сказати, була сама пані Лесь, її особистість. Тобто в неї просто неймовірна біографія, про що мало хто знає. Ну і про Георгія відповідно. Як вона, до речі, ставилася до того, що от ви там в якийсь момент прийшли до неї і сказали: «Пані Лесю, я буду знімати про вас фільм». Наскільки вона позитивно до такого слави? Це дуже цікава історія. Тобто ми познайомилися в 2008 році, коли працював журналістом. Потім була перерва, я працював там в Європейському суді з прав людини, 2012-му, зокрема. І от десь там на кіношколі в Ірландії, я пригадую, був, то зродилася ідея. І я згадав про неї і вирішив подумати, що не було зобов'язання робити фільм. Але було намагання. І я намагався її знайти. У мене не було і актуального телефону. Тому я звернувся до родини пані Лесі, щоб налагодити це, поновити контакт. І родина була категорично проти. От я зустрічався з її братом. А які аргументи були? Та аргументи, я думаю, чисто людські, тому що вони хотіли уберегти пані Лесю від надмірного якоїсь уваги, і вони ж мене не знали. Але я попросив, щоб вони мене з нею зв'язали, я написав листа їй, вони надали мені телефон, і коли я подзвонив їй, вона була, чому я її не бачу, тому що її не було у Львові. Ми дзвонилися з Тбілісі, і вона сказала: «Приїжджайте, я вас чекаю». А чи важко було взагалі До речі, щоб я не забув, потім брат уже після фільму, він підійшов і, це може некоректно сказати, попросив пробачення, але подякував дуже за фільм. І за те, що він був проти, так, попросив пробачення? Може, я перегнув проти. Тобто ми розуміємо, що значить проти. Інколи дівчина говорить ні, а має на увазі, да. Тому... але ми чоловіки, не дівчата. Да, ми можемо відчувати, що має на увазі. Тому він подякував за фільм, і родина бачила цей фільм уже в Трускавці на фестивалі. Так що добре, все ж таки працювати над продуктом було складно, зважаючи на те, що ви розуміли, що якісь непорозуміння сімейні, тобто не двома роками за зйомки. Працювати було непросто. По-перше, це мій перший фільм. Хоча зараз я зробив більше 15 фільмів, але за цей час я отримав освіту кінематографічну і все таке. Другий момент – це були другі часи в 2012 році. І ми дуже переживали, знали, що ми на мушці, там за нами дивляться, що ми робимо і все таке. Дуже багато матеріалу ми відзняли. Тобто там десь 30 різних інтерв'ю ми фільмували.
і в Грузії багато, і в Франції, і в Естонії. В Франції, наприклад, ми працювали в я працював в Європейському суді, то ми розкривали, намагалися розкрити справу Донгази проти України. Тобто там комісь. Інтерв'ю не тільки пані Васі? Там, власне, було зібрано інтерв'ю інших людей, а ми віддали, звісно, перевагу і місце самій пані Лесі. Тобто йшла робота, а потім вже рафінувався сам фільм, там музика писалася. Давайте, до речі, про саме кіно поговоримо, про яке воно вже готове. Ви зараз його презентуєте активно, вже була презентація у Києві, тільки що ми дізналися, що в Трускавець возили вже до Львова, вже помалесенько, що там декілька кілометрів залишилося, щоб доїхати до Львова з тим фільмом. Ще у нас презентації не було. Ні, ще не було самого фільму. Ми сподіваємося, що Львів прийме фільм цей про пані Лесю. Ми зараз намагаємося вийти на якісь кінотеатри, поки що вони не відповідають. Але я певен, що це такий фільм, який рано чи пізно дійде до сердець. А в Києві, до речі, презентація була на великому екрані? Так, звичайно, тому що це фільм для великого екрану. Які відгуки взагалі було після першої презентації? Ну, відгуки, як правило, типові, тобто повна мовчанка в залі після фільму. Всі розчулені цим фільмом на те, що я хочу похвалити. Можете почитати пресу, критика вже є. Але чомусь дуже мало уваги журналістів. Ну, може, це звучить надто, що нам хочеться такої уваги. Ось. Так це ж нормально, ви ж присвятили час. Ну так, оскільки ми вважали, що... Ні, не тому, що часу, тому що є події, наприклад, вшанування пам'яті по загиблих журналістів. Але, може, журналісти просто зайняті. І зараз такі часи, що не до того. Тобто кожен на собі зациклений якось. Ось. Тому ми за це не дуже переживаємо. Головне, що глядач... Скільки там його не було, він дуже тепло приймає цей фільм. І це не тому, що фільм такий, це тому, що пані Леся просто харизматична людина і дуже багато цікавих, маловідомих, інтимних деталей вона розповідає в цьому фільмі. До речі, дуже дивно те, що мало уваги журналістів, ще зважаючи на те, що фільм переміг у одній з номінацій Міжнародного фестивалю у Києві. Про це трошки можна? Я би відзначив, що провідник ЗМІ. Тобто є... Люди, які цікавляться серед журналістів цим фільмом. У нас було 10 допрем'єрних показів, оскільки фільм вироблявся вже за кордоном в Україні. І на фестивалях його показували. І от на фестивалі, Міжнародний фестиваль історичного документального кіно, ось він відзначив фільм в номінації «Кращий образ у кадрі». Такий кавалок, кажете, що то ми вибрали якраз той сумніший. Там можна було для ранкової програми можна було веселіший. Фільм вже різний, правильно? Так. Власне, що цікаво, визначають глядачі, що це фільм, попри те, що тема сумна, він позитивний, світлий і надихаючий. Ви бачили десь вступну частину другої частинки, як називається, про сина. Ось. Але там дуже цікава історія, наприклад, кохання пані Лесі у Львові, як вони познайомилися з Русланом на вулиці, і гарні пісні про Львів, наприклад, є. Ось тому фільм такий різний, скажімо так, як і життя, як і доля, і ми його називаємо «Історією великого кохання». Пане В'ячеслав, все ж таки, який такий основний сигнал люди повинні отримати після перегляду фільму? Основна думка, якщо можна такого окремити, виділити? Ну, знаєте, це як текст цей фільм, тому кожен може сам винести якусь свою думку для себе. Там маса цікавих моментів. Я лише б хотів сказати, що це така собі, знову ж таки, натяжкою для мене. Це мохвально, може, ну, це така кіносповідь, або рівень спілкування був такий інтимний, такий відвертий, що людина, знаєте, не завжди розповідає про своє життя настільки. І хочеться, щоб її просто почули і побачили живою на екрані. Тому що вона, як казав пан Любомир Гузар, наприклад, і низка інших людей, які, до речі, відійшли, які є в цьому фільмі, що людина продовжує жити. Ми достеменно не знаємо, в який спосіб. І після того, як йде за світи.
Ну, за студією був В'ячеслав Біун, власне, режисер тої роботи, яка називається «Серце мами Гонгадзе». Можливо, зовсім скоро ви побачите і у нас на телеекранах. Ніхто не знає, тільки пан В'ячеслав десь ще в своїх десь там записничках в нього вже є плани записувати.